Інтернет-картками українці користуються вже років із 5. Це зручно, бо пластик віртуальний, тому не треба хвилюватися, що загубиш або вкрадуть, розповідає любитель онлайнових покупок Олександр Кондрашов. Плюс є банки, які в цілях безпечності прив'язують к мобільному телефону. Тобто при кожній проплаті свыше 20 гривень йде підтвердження смс, що мол, от ви хочете точно оплатити. Інтернет-картка – це звичайний CV2-код, який є на звороті кожної кредитки. Щоб розрахуватися нею в онлайн-магазині, достатньо просто набрати цифри у поле для сплати. Зручна тим, що зберігати на ній можна обмежену суму грошей і поповнювати скільки завгодно. Споживачів цей від незапланованих покупок стримує і від шахраїв убезпечує. Отримати віртуальну платіжку можна, не виходячи із квартири. Обійдеться вона у 20-30 гривень. Деякі банки надають цю послугу безкоштовно, але беруть із інтернет-крамниць 1-2% від вартості покупки. За такою карткою, звичайно, не треба йти в банк, стояти в черзі. Це просто заходиш в банкінг, якщо банк достатньо прогресивний, він зумів це зробити. Замовляєш її по емейлу, тобі її просто присилають в електронному вигляді. Зберігати цей код на комп'ютері експерти радять без примітки – CV2 чи інтернет-картка. Але ще краще записати у блокноті, бо кіберзлочинці часу не гають. Существует множество способов потери информации при расчетах на интернет-ресурсах, такие как вирусы, взлом интернет-банкинга, использование поддельных сайтов, которые визуально похожи на оригинальный, фишинг и так далее. Безопасность любой платежной карточки на 95% зависит от самого клиента. Задля безпеки фахівці радять користуватися мобільним банкінгом, онлайн-виписками рахунків та не ходити на сумнівні сайти. А ось розрахуватися інтернет-карткою у звичайному магазині чи зняти гроші з банкомату не вийде. Платіжка не має пін-коду. Тетяна Наконечна, Юрій Макарчук, Закони бізнес, UBR.